А зараз територія обману викриє не просто обман, а злочин. Як нам додають ацетон і трупну отруту в бутерброди та котлети із фастфудів? І як все це приховують хімічними замінниками смаку, щоб ми не унюхали? Британський кулінар і ведучий Джемі Олівер шокував світ. У своєму шоу він розкрив секрет, як насправді роблять телячі котлети для бургерів. Розова слизь. Як скаже Джеймі, головні інгредієнти сучасних бургерів в Сполучених Штатах Америки – відходи скотобійні. В моєму производстві ми називаємо їх дерьмом. Все кусочки, которые никому не нужны, все сухожилия, все мясо, которое нельзя отрезать. Без додаткової обробки ці рештки непридатні для їжі. Вони заражені сальмонеллою та іншими бактеріями. З таких відходів раніше робили корм для тварин, а тепер їх підсовують людям. Чому собакам можна? У них більш крепкий желудок. Технологія проста. Спочатку на фабриках відходи кладуть до центрифуги. Тут жир відділяється від м'яса. Потім це м'ясо промивають розчином аміаку. Суть в том, что они промывают мясо, чтобы уничтожить кишечную палочку, сальмонеллу и другие патогены. Виходить фарш, який годиться лише для собак. Його промивають та дрібнять. І з цього вже можна робити котлети, рублені стейки і м'ясну начинку для пиріжків. Так что она в 70% продуктов из говяжьего фарша. То есть она как бы везде. Британський шеф-повар довгі роки воював зі знаменитим американським гігантом фастфуду. І все ж таки домігся, щоб вони перестали використовувати в їжі відходи і аміак. І використання хімікатів заборонили навіть на федеральному рівні у Сполучених Штатах. В Україні, звичайно, ніхто таких дослідів не проводив. Тому викривати секрети будемо суто з медичної точки зору. І допоможе нам у цьому лікар-гастроентеролог. Кожен чоловік, який з'їдає 3 рази в неділю продукт фастфуда, 50% риска образування онкології він отримав. Разом із лікарем ми спробуємо розкласти увесь фастфуд по поличкам. Звідки ж беруться небезпеки? Уже через час. Продукт начинает портиться, белки гниют, жиры прогоркают с образованием ацетона, а углеводы начинают бродить. Їжа із фастфудів може отруїти організм, якщо полежить усього годину. Если так случилось, что выхода нет и его нужно съесть, то съесть его нужно сразу же после приготовления. Чому? Бо м'ясо, як ви вже знаєте, після приготування знову помирає. Для производства фастфудовской еды никогда не используют свежее мясо и, безусловно, получаем трупные яды. Они убивают напрямую наш организм. Не їжа, а отрута. І це в тому випадку, якщо в котлетах і справді є м'ясо, бо може бути різне. Обнаруживается, что мясо не совсем мясо, а, как правило, вот эти хрящики. Але хрящі, якщо вони якісні, скаже лікар, це навіть плюс. Они, кстати, содержат меньше холестерина. Они перевариваются достаточно хорошо. Але ж ми-то платимо не за хрящі, так само і з булками. Никогда не используют свежий хлеб. Чтобы вы знали, что весь хлеб, который мы употребляем вместе с фастфудом, это размороженный хлеб. И соусами, які зберігаються більше півроку. 6 месяцев хранения, это значит, там еще содержится огромное количество консервантов. Консервант – это яд чистый. І зараз лікар назве, які ж органи страждають від такої їжі. Прежде всего печень. Печінка не впорається з великими дозами їжі з фастфудів і перестає фільтрувати отруту і токсини. Спочатку роздраження, а потім воспалення. Желудка – це гастрит. Поджелудочної желези – це панкреатит. Застой желчі – а це холецистит, а в дальнейшем желчекам'яна болезнь. Кишечника – а це ентерит или коліт. Яка ж доза фастфуду небезпечна для здорової людини? 3 рази в неделю – это частое употребление еды быстрого питания. Далі ви побачите, які продукти з фастфудів лікар назве убивчими для людини. Може стати смертельним. Ви дізнаєтеся, що знайшли лаборанти у ложках та виделках, які ми забрали в кафе. А зараз ми розкриваємо обман із ароматизаторами. Як нам продають хрящі зі смаком м'яса? Експеримент «Територія обману». Що спільного між котлетою та парфумами? І чи можна всліпу відрізнити оселедця від полуниці? Дивіться експеримент
Території обману. І такі добавки, скажімо, вже настільки хімія зробила харчова, що там можна з риби зробити якусь там смак буде з полуниці чи яблук. Ми вирішили перевірити, чи дійсно так легко надурити наш ніс і наші смакові рецептори. Ці добавки зараз, ну, щось страшне робиться. Для цього ми запросили кількох дегустаторів і дали на пробу 4 продукти. Проба перша. Ми перемололи сосиски на м'ясорубці і додали туди хімічну смакову домішку із рибою. Очі дегустатором ми, звичайно, зав'яжемо і послухаємо перші враження від сосисок зі смаком риби. Чи це запах попкорна якогось? Кажеться, це риба. Мені теж на рибу похоже. Тепер нехай спробують. Чи змінять дегустатори свою думку, коли відчують смак? От коли кушаєш, да, чути таке свіжні асоціації. Реально жвачка вишнева, да. Немного на м'ясо похоже, ну, далеко. Друга страва і теж схожа процедура. До роздавленого банану ми додали смак шинки. Запах ківі, чути похоже. Боюсь, даже знову пробувати. Ой, це банан. Да, банан похоже. Точно. Запах деякі люди вгадали. Але чи вгадають тепер на смак? На вкус дуже солений. Як будто овсяна каша. Маленькі комочки м'яса я почувствовав. Може бути куриного. Где-то там вдалекі. Хімічні смакові домішки знову перемагають. Може, це на блендері щось таке м'ясо переміліне. Да. Ну і вирішальна третя спроба. Сарделька зі смаком полуниці. Що відчують люди на запах? Чи переб'є сосиска тонкий аромат полуниці? Клубника зі слівками, є такі конфети, дуже похожі. Немного клубничний запах. Приємний, свіжий якийсь запах. Добре, а що тепер скажуть про смак цих сардельок? Капець. Наші дегустатори зовсім розгубилися. Похоже на сирое м'ясо по вкусу. Ну, як би м'ясо. Ну, не м'ясо. 3-0 на користь хімічних домішок. Ну, пахне вкусно. А тепер найцікавіше. Поки пов'язки ми ще не зняли, запитаємо у дегустаторів востаннє. Чи не помітили вони якийсь секретний інгредієнт у стравах? Ну, перчик і соль точно є, і ще якісь. А тепер знімаємо пов'язки. Ой, кошмар. Навідомо ні. Особливо от тут. Я так розумію, це банан. Ароматизатори перебивали вкусові, ну, вкусові рецептори, теж сардельки, там, колбаси. Тобто так не определиш з закритими очима, що це. Під хімічними запахами можна приховати все, але є і натуральний обман. Самими яркими усилителями вкусу, які ми не чекаємо опасності, є соль і сахар. І це обман, бо багато цукру чи солі в продукті не для смаку, а для маскування. Щоб дуже вкусно нам було, всі продукти швидкого питання дуже сильно солять. А тут головний секрет, як виявляється, тепло, бо холодні продукти не так смачно пахнуть. Для того, чтобы открылся усилитель вкуса, его надо в горячем масле обработать. И головный обман. Его называют глутамат натрию. Він и подсилює запах та смак. Глутамат натрия вызывает зависимость. Человек становится наркоманом. Глутамат натрия, вот, доказано, что приводит к... Ну, очень, если часто употреблять, с детства, да, особенно у детей, к слабому. Тому не полініться почитати, що написано на упаковці тих страв, що ви купуєте. І вже зовсім скоро результати аналізів, що знайшли лаборанти на виделках та ложках. Які продукти не радить їсти лікар. А зараз уся правда про отруйне м'ясо в шаурмі, чи буреках та біляшах. Територія обману влаштовується на роботу в кіоскі з шаурмою. Я з Зіною розмовляла, вона прийшла на стажировку у вас залишилася тут. Тут? Да. Ці кіоски майже ніхто не контролює і не перевіряє, а бізнес цей приносить десятки тисяч гривень і сотні отруєнь. Камеру закрой. Тож ми вирішили зазирнути всередину цієї кухні. На роботу беруть без зайвих запитань і потрібних для здоров'я документів. А медицинська книжка нужна у вас чи ні? Просто ну, це не важливо. В кіоску брудно і спекотно. На вулиці плюс 30. А тут навіть рукомийника немає. Бактеріями кишить. Просто хтось сливати мені буде, да? Я буду... Ну, це відро. Ви біле відро зробити.
А це м'ясо кілька днів лежить уже на столі. Не продається, то куди їх треба прятати, так? Це просто накрити і уйти. Холодильник тут лише один і лише для прохолодних напоїв. От в цьому гарді вода? Да. І серед цієї антисанітарії. Тут ще й торгують простроченими пиріжками. Кажи, треба подогріти. Вони одразу розуміють вже. Тобто не говориш, що так вчорашній. Так, да, не треба. А ось і наш перший покупець. Він пішов і пару більше. Його зараз, увага, його зараз розведуть на свіжості пиріжків. І на що нам треба подогріти чуть-чуть? Хорошо? Не сьогоднішній. Ну, сьогоднішній, вже холодний вже. Виявляється, тут брешуть усім і продають зіпсований товар. Я продала одну вчорашню, одну сьогоднішню. Все, вона вже. Окрім учорашніх пиріжків, тут ще добряче економлять на м'ясі. Бо купляти щодня свіже хазяїва скупляться. А щоб зекономити, в шаурму окрім м'яса додають ще роги та копита. Ну, 5 кілограм філе, 3 кілограм шкура. Що? Шкура. Шкура. Куріна, так? Так, куріна. З 8 кілограмів такого винегрету можна нагодувати навіть автобус з людьми. Якщо нормально, положити нормальна порція, буде 50 штук. Нагодувати або отруїти. Все, подогріваємо, тому що вже холодно. Територія обману викрила точку, де власники таких кіосків можуть зекономити на м'ясі. Наші журналісти на столичній оптовій базі. Як йдете? Наліво там остання сама точка. Місцевим торгівцям кажемо напряму. Шукаємо м'ясо уже з душком, щоб недорого. У вас ні ліквіда купити, нету? Ні. Куріного. Що по чому? Зараз все вам покажу. За мить нам виносять ящик з зіпсованою курятини. Ось такі уряд курятини. Ціна такого м'яса всього 13 гривень за кілограм. Двічі дешевший за свіжий і якісний продукт. І бізнес тут процвітає. Окрім птиці, є великий асортимент іншого зіпсованого м'яса. М'ясо от тебе і рибу там, себе немає. Можливо, кіоск із шаурмою, в якому ми працювали, теж купує м'ясо у цих ділків. Бо головне – це заробити, а не здоров'я людей.